Не вперше українці опиняються без електроенергії через те, що Росія цілиться по об'єктам енергосистеми. І хоча спеціалісти намагаються якомога швидше відновити постачання, все одно це потребує певного часу. Тривале відключення електроенергії не потрібно боятися, до нього потрібно бути готовим. І в цьому питанні ми вам допоможемо. Зібрали корисні девайси під час знеструмлення, які допоможуть пережити зиму 22-23. Це SecureA, в кадрі Дмитро, рушаємо. І першим девайсом в нашому сьогоднішньому відео будуть павербанки. Павербанк – це зовнішній акумулятор, або його ще називають портативним зарядним пристроєм, або переносною зарядкою. І зазвичай у споживачів головний критерій вибору павербанку – це його об'єм. Ну, типу, логічно, чим більший об'єм павербанку, тим він ліпший. Але не завжди так, а тому рекомендуємо подивитися наш випуск на тему, як правильно вибирати павербанки, а посилання залишу в описі цього відео. Але якщо дуже коротко та конкретно, можемо рекомендувати вам ось ці моделі павербанків. Там на різні бюджети та для різних варіантів використання. Але перед вибором все-таки рекомендую подивитися наш випуск на цю тему. Павербанк – це річ, яку в першу чергу зручно використовувати десь з собою, або для зарядки невеликих девайсів. Але якщо потрібно підключити якусь більш потужну техніку, та й взагалі, щоб заряджатися багато разів і навіть всією сім'єю, тут вже варто познайомитися з зарядними станціями. Їх можна характеризувати як ідеальне поєднання генератора енергії та блоку живлення. Принцип роботи полягає в тому, що станція є інвертором постійного струму, який збільшує його, а потім змінює на зміну потужність, перш ніж вона передається на побутову електроніку. Собі та рідним я замовив ось такі зарядні станції. І наразі очікую. Як тільки отримуємо, ми обов'язково запишемо огляд. Тому підпишіться на наш канал, щоб не пропустити. І не забудьте активувати дзвіночок. Також можемо рекомендувати Джекері та всім надокучливою рекламою EcoFlow. Але як не помилитися при виборі зарядної станції? Просто подивіться наш випуск на цю тему. От бачите, наскільки корисний наш YouTube-канал, а більшість глядачів навіть не підписана. Не треба так. Посилання на всі ці відео та зарядні станції також є в описі. Далі поговоримо про ліхтарики. Ліхтарики цієї зими мають бути просто у кожного, адже вони дозволяють бачити шлях на вулиці, на сходах, в будинку, що безумовно додає й вашій безпеці. Тому що, наприклад, вас буде помітніше водіям на переходах, і менша вірогідність буде того, що ви підслизнетеся, наприклад, в пожеледицю. Тим паче, ліхтарики ж річ дуже доступна та проста у використанні. Ліхтарики можуть бути з кріпленням на голову, збудованим акумулятором чи на батарейках, або можуть бути оснащені динамомашинами. Кожен з них буде не просто корисним, а необхідним товаришем в кожній кишені. Ну, з ліхтариками все зрозуміло, вони собі світять, і в цьому їх головна функція, і обрати їх, в принципі, не складно. Але що ще можна такого корисного взяти? Наприклад, я постійно використовую маленькі LED-панельки, які призначені для фото та відеозйомки. Вони дуже компактні, виглядають вони ось так. І вони дуже швидко заряджаються, при цьому дуже довго тримають свій заряд на маленьких потужностях. Наприклад, ось це я постійно використовую на 3-5%, направляю його в стелю. Від стелі світло рівномірно відбивається на всю площу моєї кімнати, і цього достатньо, щоб комфортно собі пересуватися, користуватися якимись речами. Це прям дуже круто, що його дуже зручно використовувати, в принципі, як нічник. Навіть можна ставити значно меншу потужність. Я заміряв, на 3-5% потужності він може світити до 30 годин. Це реально дуже крутий показник. До 30 годин якісно світло. Далі починає трішки мерехтіти, але при цьому він ще світить. І світить він може ще досить довго, і це також великий плюс. Ця модель може кріпитися ще й на магніти, прикручуватися на якусь різьбу, наприклад, штативи і так далі. І це, ну, теж робить його досить зручним. Але майте на увазі, що вони бувають різні. Наприклад, ця модель RGB, а ця звичайна LED. В чому відмінність? RGB може світити різними кольорами, а ця ні.
Тому ця значно дешевша, десь приблизно в півтори рази. RGB нам не потрібно, навіщо нам світити різними кольорами? Нам головне, щоб все видно було. Для цього, ну, вдосталь буде ось такої звичайної моделі. Тому обирайте їх, вони значно дешевші. Особисто я рекомендую обирати бренд Yulandia. Це найдешевший з якісних виробників. Ось такий наш випуск був. Якщо він був корисний, то підтримайте нас своїм лайком. Не забувайте про підписку та активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наші огляди на зарядні станції та майбутні корисні випуски. А з вами був Дмитро. До зустрічі в наступних епізодах Secure.ua. І в якості додаткової невеличкої рекомендації хотілося б ще зазначити, що було б дуже добре, якби у кожного з собою на вулиці був світловідбивач. А ще краще, щоб їх було декілька. Ну, наприклад, ось такі. Вони досить доступні, дуже зручні, займають дуже мало місця, можна кріпити хоч щось так. Я взагалі їх кріплю на свій рюкзак з усіх сторін і думаю, що водії автівок мені за це респектують. Правда ж? Правда ж? Мені за це респектують. Правда ж?